Один на один з Ісусом. Дорогі брати та сестри, в той час, коли ми живемо, християнство втрачає свій сенс. Ми збудували для себе багато церковних будівель та різних деномінацій. Ми створили багато версій писань і дозволили собі розділити слово «істини» у лапках на численні доктрини та ідеології. І серед усього цього багато хто, здається, втрачає просту істину, яка спасає їхні душі. Адже Ісус прийшов, говорив і розповів нам, що потрібно, щоб стати частиною Його стада. Він сказав, що Його вівці слухають Його голос і слідують за Ним. Вони відкидають себе та беруть свій хрест. Це і є повсякденне життя – знати голос Ісуса і слідувати за Ним. Він сказав, що ті, хто кориться Йому, це ті, хто любить Його. Він сказав, що цих слухняних дітей полюбить Отець. І Він, Ісус, полюбить їх і відкриє себе їм. Проте сучасне християнство прагне всього, крім цієї духовної істини. Цього спілкування з Христом, де ми проводимо час у молитві один на один з Ним, де Він відкриває себе нам, ми пізнаємо Його і чуємо від Нього. І замість того, щоб осягнути Ісуса і схопитися за Нього в молитві, ми продовжуємо відволікатися на різні християнські у лапках речі, такі як відвідування церкви, вивчення Біблії та релігійні ритуали. Дорогі друзі, марно обманювати себе формою благочестя, яка не має жодного змісту. Без Духа Христового ми не можемо робити абсолютно нічого. Ми терпимо невдачу і залишаємося втраченими в повній темряві. Нам потрібен Дух Божий в нас. І цей Святий Дух дається лише тим, хто знає Ісуса і визнає дар Отця, який нам дано на Христі Ісуса. Бог зробив це. І Він приніс жертву. Чому ми не можемо по-справжньому побачити це? Знання цієї істини змінить нас повністю. Ми повинні зрозуміти просту істину християнства. Воно про стосунки, спілкування з Ісусом Христом. Бог прийшов до нас і відкрив себе в особі Христа. Тепер Він шукає тих, хто дійсно має очі, щоб бачити Його, і вуха, щоб чути Його. Його не цікавлять християнські заходи та ритуали у лапках друзів. Йому потрібні насамперед наші серця, зв'язок з його дітьми. Без цього ми знаходимося в темряві, друзі. Але якщо ми слідуємо за Ісусом і знаємо Його голос, ми не будемо ходити в темряві. Давайте не потрапимо в ту ж пастку, що і фарисеї. Зовні вони були благочестиві, але всередині були подібні до мертвих брудних кісток. Давайте не прикриватимемося фальшивим благочестям і релігійними діями. Це завжди буде про спілкування один на один з Ісусом Христом. Він – цар царів і Він – ключ до небес. Ми повинні по-справжньому знати Його та чути Його. Не обманюйся.